Формадол. Забудь про головний біль. У нас в студії тренерка з йоги Катерина Лейвінська. І сьогодні доброго ранку. Доброго раночку. Доброго раночку. Доброго. Доброго. Ми сьогодні хочемо поговорити про парні йога челенджі, які захоплюють TikTok. Так. Кожні мати. Абсолютно, на твій, бо ми ж знаємо, у Ігоря Циганика є TikTok. Що це таке? Чи вони корисні взагалі? Це тренд заради тренду. Це тренд не заради тренду, це переростає потім в акро-йогу, дуже прикольну, потужну практику, де треба пропрацювати своє тіло на таких оборотах сили гнучкості, щоб довіряти партнеру, щоб, наприклад, один нижній – це бейзік, один верхній – це флаєр. І ну не впустити, да, залишитися живим. Це така психологічна складова ще, так? В принципі, да, довіру пропрацювати, да, впевненість і відчути тіло своє, можливості тіла свого розвивати і партнера свого. Угу. Ну і це абсолютно, ну, абсолютно... Я отак робити бачу... не зможу. Я зразу кажу, я отак зробити не зможу. Ну, ми будемо спробувати. Да? Ну, а з ким можна займатися парною йогою? Займатися можна з другом, з колегою, з жінкою, з чоловіком, з дитиною. Тобто підвищувати рівень довіри один до одного через легкі асани, а потім переходити в більш складні. Ну так, да, і трапляється, ну, та, да, всіляки трапляються. Дивлячись, які асани робити, да, так? А да. В трьох, в чотирьох? В трьох, групова, в чотирьох можна, да, великі такі будувати конструкції. Може, тут є якісь протипоказання, чи має бути вже певний рівень? Треба, можна... да, мати вже якийсь рівень, тобто одразу там, що нам показує Інстаграм або TikTok, ми туди не зможемо залізти. Бо вже треба... Ігор вже намилився, вже так на руки ставати, так, ножки треба вгору. Сильний плечовий пояс, прес гарний, сіднички, все підходить, ноги, все є, все при нас. Ось, ну, протипоказання є? Ну, якщо якісь протипоказання від лікаря взагалі займатися спортом, то да, не бажано. Ну, буде реабілітаційна практика, але це не парна буде. А от у нас зараз буде парна йога. Да. А чи є варіант в трьох, в чотирьох, колективом, да, всім сніданковським, такі, наприклад? Можна, вже ж можна. Да. Я просто думала, що ми будемо дійсно усі разом. Ось туточки. А, так? Да, да, да. І десь є пози на чотирьох. Ну, це ми до того ще дійдемо. Добре, ми почнемо, да, тренуватися з Ігорем. Ви подивитеся, а наступного разу... Вони просто травма коліна, і саме там я... А в мене поперек, а Ігор... Ну все, спортсмен. А його не шкода, так? Віддали, да, Ігора. Ну, йдемо. Добре, ну, йдем. Пішли, так, пішли. Давайте, давайте, ви готуйтеся, і за мить ви побачите найскладнішу парну йогу в житті Ігоря. Доброго ранку, доброго ранку. Ви бачите, ми вже зайняли потрібні стійки для того, щоб почати розминку. Правильно, Катрус? Давайте, ви керуйте далі процесом. Давайте розминочку, да, Ігор, зробимо. Потягнулися ручками доверху в замочку, вдих. На видиху до своїх ніг, нахил, да, без ривочків, без ривочків. А, і без знову, ривочків, да, то я порву ці сухожилля, ні? Це ж наша практика. Навпаки, без ривків, да, плавно вниз. І ще разочок вдих. Ставимо з тобою руки вперед на килимочок, видих і крокуємо назад ногами в позицію собаки мордою вниз. Пам'ятаєш, ми вже це робили? Тільки ногами підійди ближче, зігни колінка, будь ласка, і куприк доверху, да. А потім зміна, собака мордою вверх, груди вверх, таз вниз. Чекайте, мені треба просто. Крокуєш, так, і видихом знову догори, знову вдих, вперед відкривайся, вверх, молодчина, тільки груди піднімай вище. Ага. Так, розгинай, розгинай хребта, ось так, дай плечі вниз тягни, молодчинка. А потім маленький стрибочок до наших рук. Оп. Супер. Обіймаємо руками там, де десь замочок такий робимо і провертаємо плечі. Готуємо наш плечовий пояс. Так, стягуй плечі, лопаточки, руки, да? Опа. Доверху, молодчина. Відпускаємо їх з тобою і будуємо навпроти один одного стільчик. Тобто ми сідаємо стегнами паралельно підлозі, виводимо руки схресно. О, да. І тягнемо один до одного себе. Слухай, а ти п'яточки постав? О, да. Тягни себе назад. Ось, і мене за, да, докупи. Супер. Тільки дивись, ти дуже низенько сидиш. О, трішки вище. Молодчинка.
Так, піднімаємося. Є. Далі твоя права рука. Я тобі сказав, в мене вже все розхрустілося, все нормально, все добре. Це тільки початок. Я зрозумів. Твоя ліва ручка. Я минулого разу кліпатуру таку мав. Чесно? Ну, звичайно. А зробили ж тільки пару асан. Ну, нічого страшного. Давай, оцю ручку мені давай, да. І твоя права нога, да. Твоя ліва нога, моя права нога. Так. Забираєш рукою, да, і тягнеш назад. Назад, назад. Та що, я тебе тримаю. Ну, тримай, Катрусь. Впевнено тримай, Катрусь. Да, і ногу вверх, догори. Догори. Бачиш, які ми красиві. І ще, вище стегно. Давай. Я тобі хочу сказати, в мене колись такі фільми були. Знаєш, ми такі, як цей, як початок фільму якогось. Знаєш, появлялося такі. Кіща курив і їхня сестра Лебідь. Вставай, будь ласка, в планку. Планку. Да, так. Тільки ти так, да? Стоїш в планці, тобі тут поправлю. Та ні, це на руках треба робити. Молодець. Тримай мене, будь ласка. Так, опа. Опа, супер. Все, стоїмо. Можеш відтиснутися разочок? Опа. Ні. А чого? Чекай, тепер я відтиснуся. Стоп. Давай. І вниз. Наверх. Тепер ти вниз. Молодець. Наверх. Тепер я видих. Вдих. І ти. Вниз. Наверх. І третій разочок. Вниз. Наверх. Умнички. От я так і хотіла таку планку зробити. Ні, Катрусь, я тобі хочу сказати, я колись, ну, там, ну, носив, звісно, і мішки з картоплею носив, і все носив. Та я не важка, здається. Не важка, ні, ну, дуже добре, так. Я буду тренуватися. Ще раз? Ні, бокова планка. Ти стаєш, так, на одну руку і відводиш ноги, так, в бік, піднімаєш руку. Супер. Знов сідаєш на мене? Так. Почекайте, дочі. Так, почекай, не сідай. Давай я на праву руку краще. Мені так зручніше. Так. Я туточки, диви. Так, почекай. Давай. Так. Таз твій перекриває мій таз, добре? Ну, твій таз перекриває мій таз. Бери мою ногу. Бери мою ногу, давай свою ногу. Опа, ку-ку. Супер! Таз вперед штовхай. Я твій таз, ти вперед. Молодець. Тепер... Я не розумію, що ти від мене хочеш. Що ти штовхаєш мене? Куди, що штовхаєш? Ну ти добре зробила, да. такий рух вперед, та все, ага, все добре, ага. Я туди ж зробила. Я зрозумів. Давай, сідай, далі. Будь ласка, в складку. Тобто ноги вперед, ну. Нахиляєшся теж вниз до ніг. Так, мікрофончик там тобі дозволяє все робити? Чекай. Так, диви, ти сидиш на шнурочку. Попочку підніму. Молодець. Так, тепер я знову зверху, диви. Давай. Вибач, друже. Ой, мікрофон. Давай. Зараз. Чуть-чуточки. Переміщаю. Давай. Ти даєш, даси мені руки. Опа. І тягни на себе. Тягни, тягни. От ви можете з партнером витягнути гарну спинку. Ще тягни, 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 тягни. Та я вже захрустів. Молодець. І в тебе, по-моєму, теж почало щось нічого, хрустіти. Нічого, нічого, нічого. Давай, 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 тягни, тягни, тягни. Ще, ще. Так ти вириваєшся. Катягни. Молодець. О. Гарно, відпускаємо все. І тепер твоя собака мордою вниз. Дихаєш, все нормально? Я не маю собаки. Я не маю. Зараз буде. Так. Так, собака мордою вниз. Тільки треба, щоб... Зараз, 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 зараз. Щоб твій таз дуже високо був. Підходь ногами, молодець. Руками трішки вперед. Попочка догори, куприк. Так, тут мікрофони тобі поправлю. Так. Угу. Поїхали. Я знову тут. Привіт. Так, здорово. Ти залазиш на мене? Так. Я зрозумію, що... Опа. О, все. Парна стійка така. Слухай, а ти в собаці красиво стоїш? Ну, я не знаю. Друзі, треба, ми там красиво? Треба Сашу спитати. Він нас поціновувати гарного. Я штовхаю твій цей куприк назад. Назад, так. Назад, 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 назад. О, молодчинка. Можеш ноги випрямляти потроху? Та я не... Йо-моє. Молодець, так штовхнув мене. Ну, в принципі... Нормально, да, можна? Так. І спину підправити, і ноги цей витягнути, да? Ні, ну так розім'ялося дуже добре, да? Знаєш так. І ще є одна позиція, не знаю, зробимо, не зробимо, можемо спробувати. Ти, ну, ти... може, на наступний раз, Катрусь, я вже... Ну, ти вже втомився? Ні, ну я чую, що я не то, що втомився, я просто чую, що, знаєш, мені якраз зараз дуже добре, а зараз ще треба ще довести, да? Програму, ну... та, ще треба довести програму якусь. Ну, добре, в нас заминка, видій кішечки, все. Давай. Давай, стаємо колінцями на підлогу. Робимо прогин, да? Глибокий-глибокий вдих. І на видиху скругляємо спинку. Да. Знову. До гори, куприк. Прогинайся, туточки, прогинайся. Я прогинаюся, я можу вниз. Так вже. Ось. А тепер видихай, штовхай мою руку, да, вверх. Лопатками, да. Ось. Можете навіть один одного, хто один одному допомагати, хто тренується, да, в парах. І ще вдих. Молодець.
і видих. І позиція малюка – це 100% ми всі вміємо, знаємо, любимо. Ось. О, це так. Оце, а можна так просидіти всю цю? Так дуже здорово. Підірнаємо грудьми по підлозі, робимо таку глибоку-глибоку кобру, вдих, витягуємо маківку до гори. І потім кивочок голови підборіддя до грудей, видих. Попу знову на п'яточки. Є. І ще разочок. Глибоко-глибоко, да, вдих по підлозі, вверх штовхай килимок. І на видиху назад. Молодчинка. Ігор, ти the best. Точно? Давай, Катюню. Ти чув? Ти чув? Я the best. Я, звісно, на леопарда не дуже сильно похожий, але, в принципі, я сьогодні себе почував не тільки леопардом, а ще й пантерою. Катрус, дякую вам дуже за прекрасну розминку, тому що, насправді, вона дуже надихає. І, знаєте, я от минулого разу, коли ми це все попрацювали, воно ніби так здається, що це незвично. Але ти після того ти відчуваєш себе абсолютно збадьореним таким. В тебе настрій на весь день, в тебе посмішка, в тебе працюють всі м'язи. Дякую. Так що дякую дуже, Катрус. Дякую. Доброго ранку! Вмикай сніданок вихідний. Ми з вами на 1+1 Україна. Разом з улюбленими ведучими. Готуйте разом зі сніданком. Твій початок дня з усім цікавим та актуальним. Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин. Найтепліші ранкові зустрічі. Нехай ранок буде теплим, затишним. Сніданок вихідний. У суботу та неділю з 7 ранку на 1+1 Україна.